пам'ятаєте? Так! Шиф! Так, ну, хочу тюрму посадити! Сіпі, А як це не трогати? Як це не зайти? Він нас усіх трогає! Загиняк! Як це не трогати? Ганьба! Ганьба! Куди тікаєш? Куди тікаєш? Ганьба! Куди тікаєш? Всіх не пересадиш! Не бійся! Всіх не пересадиш! Та що я людзинський, дядь? Віння, ведучий подорожній, виноватий. Я без совість, є чи не виноватий. Є асфальтовані. Тебе асфальт не обличчя. Так, виводь часа. Гальтіга!